Загроза, скоріш за все, пов'язана з рівнем води. Якщо він сягне критично низького рівню, тоді фахівцями будуть вжити аварійні заходи. Зараз цим займаються фахівці, в тому числі і МАГАТЕ, які також вивчають цю ситуацію. Тобто ворог, усвідомлюючи небезпеку того, що сили оборони не відмовляться від руху в бік Криму, намагається тиснути з усіх боків.